У випускників починається спекотна пора. Зараз під час уроків вони не лише вивчають нові теми, а й активно повторюють вже вивчене. Усі завдання державної підсумкової атестації для них письмові. Протягом одного тижня наприкінці травня учні 11 класів складуть 3 шкільні іспити. Зараз така пора дуже напружена, ще цілий червень для них важливий. Ну, але діти готуються, ми їм допомагаємо, консультації, якщо потрібно, діти звертаються до вчителя, ніхто не відмовить, щоб допомогти підготовці до державної підсумкової атестації і до зовнішнього незалежного оцінювання. Окрім підготовки до державної підсумкової атестації та ЗНО, активно готуються 11-класники і до випускного. Учні 11 А класу 5-ї школи Тернополя розповідають, заклади святкуватимуть закінчення школи, замовили ще на початку навчального року. Тож тепер залишаються лише приємні клопоти. На сам парад буде вишити плаття, мені мама його вишивала, і ми знайшли собі кравчиню, і яка вже саме його пошиття, всю форму надає йому. Воно вже майже на завершальному етапі, так що я вже щаслива, що в мене вже на одну проблему менше. Плаття в мене вже є. Є на парад, на вечір ще немає. Зараз почала вже переживати, так як лишилось дуже мало часу, взуття немає, нічого немає, зачіски не придумала. Але, знаєте, так як закінчували минулі роки, вони також так думали, так знаєте, але всі були надзвичайно красиві, тому я думаю, що сама подія є більш важливішою, ніж зовнішній вигляд. У цьому питанні хлопці більш практичніші, тобто, звичайно, є такі, що хочуть виглядати якнайкраще, тому купляють там найдорожчі костюми, але для мене це не є таким важливим, тобто, я більш практична людина, не знаю, якось в останній тиждень щось десь куплю, тобто, я не приділяю цьому великої уваги. Цього року випускний буде традиційним, але із сюрпризами, розповідають в управлінні освіти і науки Тернопільської міськради. 1 червня у школах вручать атестати. О 17-й годині урочистою ходою випускники вирушать через усе місто – від Надставної церкви до Центрального стадіону. Буде цьогоріч і конкурс вишитих костюмів та суконь. Буде парад вишиванок, проводиться конкурс, буде всередині травня відбір. Заплановані нагородження, премії. Як правило, останні роки в нас беруть участь не тільки випускники, але й їхні батьки і вчителі, родинні. Такі конкурси перемагають цілі родини. На свято обіцяють запросити відомого гостя, який привітає випускників із закінченням школи. Проте, хто це буде, в управлінні не кажуть. Зберігатимуть інтригу до кінця. Відомо лише, що цю людину любить слухати молодь.